Радий вас вітати, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Освячення вказує на важливість чистоти та відданості Богові. Цей акт покори перед Господом може створити сприятливе середовище для Його дій та чудес у нашому житті. Надихнувшись доповіддю спостерігачів, ізраїльський народ почав готуватися до переходу через Йордан, щоб увійти в обітовану землю і взяти її у володіння. І сказав Ісус до народу: «Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чудо поміж вами». Щоб чудеса відбувалися, Богу потрібен освячений народ. Освячена людина – це людина, яка відокремила своє серце, уста та життя для Господа. Давайте освячуватися, і ми будемо бачити набагато більше слави Божої у своїх життях. Амінь.